друзі, триває безперервно прямий ефір на телеканалі «Антен». Це ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Тема програми «Білорусь», затримання опозиціонера Протасевича і відповідні економічні і медичні, в тому числі, які будуть далі, наслідки для України. Пані Івано, обіцяла вам дати слово договорити. Так, я просто завершити по-третє. Я хотіла нагадати колезі, що Революція Гідності визнана актом Державної Верховної Ради України саме Революцією Гідності як одним з основних етапів державотворення України. Тому я просила би дотримуватися українського законодавства. Четверте, стосовно пана Гриба. Знаєте, я прекрасно розумію, що на той час це була все-таки насамперед дія російських спецслужб, безумовно, за попустительства білоруських, але насамперед дія російських спецслужб. І наш з вами, і наша реакція як влади на той момент, та, це знову ж таки зміцнення міжнародної коаліції на зміцнення тиску проти Російської Федерації. І це ми робили, і робили системно. І нам вдалося багато чого досягти для того, щоб Росія змінювала свою поведінку. Шкода, що не відразу саме в такому ключі підхопила чинна влада цей тиск на Російську Федерацію. Ну і я ще хотіла би звернути увагу на те, що у нас у всіх, як колег в парламенті, буде, я сподіваюся, буквально наступного тижня можливість ухвалити постанову, яка буде звертатися до міжнародних організацій, до міжнародних парламентських асамблей щодо того, щоб спільно діяти, як реагувати далі світові на цей виклик, який Лукашенко кинув всьому світові. А це зміцнення спільних санкцій, а це, тут я згодна, міжнародне відкрите розслідування цього інциденту, чи цього акту державного тероризму. А це додатковий, знову ж таки, тиск на режим білоруський. Через те, що як би там не було, це не було ніким визнано результатів голосування минулого літа, і Лукашенко де-факто себе оголосив просто самозваним президентом. Тобто дійсну владу Білорусі визнає, наприклад, цивілізований світ, але вона знаходиться у вигнанні зараз в Увільнюсі. Зрозуміло, абсолютно. Да, пане Кочур, репліка тоді, да, знаєте, я хотів би реагувати, оскільки вспоминали о «Слуге народу». Дійсно, було два проекти постановлення о створенні временних слідчих комісій. Одна з узкою тематикою, так називаємо «Вагнеровці», якобы о том, что была спецоперация, не было, этим должна следственная комиссия была заниматься. Но это в интересах одной политической силы, которая сейчас пытается на этом пиариться. И более широкий спектр вопросов. Это вопрос вагнеровца, вопрос «жму руку, обнимаю», вопрос Крыма, я думаю, еще пятое, десятое, можно продолжать. Поэтому мне кажется, что нужно в этом контексте, что если мы создаем временную следственную комиссию, куда могут войти представители всех политических фракций, без исключения, даже это по регламенту предусмотрено, и вместе расследовать все обстоятельства каких-то возможных действий органов государственной власти и чиновников. Я лично, кстати, голосовал за это постановление. Большинство вашей фракции не проголосовало. Я голосовал. Я считаю, когда ТСК про все, это означает, что ТСК ни про что. А когда ТСК действительно спрямована на то, чтобы вы же комитет европейской интеграции, в Европе политики не перебивают друг друга. Так вот, я завершу тогда. Я считаю, что в рамках этой временной следственной комиссии, куда могут все войти, как раз и будет осуществлено нормальное расследование. А если говорить о том, могут ли создаваться любые временные следственные комиссии, могут, и я всегда поддерживаю, потому что это инструмент парламентского контроля, это инструмент и оппозиционных партий. Поэтому все, которые выносятся решения по временным следственным комиссиям, я поддерживаю. Но в данном случае более широкий спектр вопросов, он однозначно лучше. Поэтому будем ожидать результатов. Зрозуміло. Зрозуміло. Тепер про реакцию, про економічні наслідки. Одразу після цього інциденту Україна закриває сполучення з Білоруссю. Від завтра ми забороняємо польоти над Україною. Про наслідки медичні ми будемо говорити в наступній нашій частині нашої програми, бо там трансплантація – це теж важливо, але у нас країна кожен день якісь кроки ухвалює бік відсторонення від Білорусі. Ну і серед них, зокрема, НКРЕКП, останнє рішення, зокрема, яке стосується у тому числі заборони імпорту білоруської електроенергії до 1 жовтня, я підкреслю. Це було рішення два дні тому, здається, так? Зробили це рішення. Сьогодні з'явилася інформація, що Білорусь перестане нам продавати бензин А95. Наскільки вона правдива, наскільки ні, ми зараз запитаємо у пана Тимофія. І, напевно, що останнє
питання. Це Тарас Качка сьогодні заявив, що наші сусіди вводять ліцензування на український імпорт. І причому мова тут не про великий бізнес, а про кондитерку, соки, шпалери, будівельні матеріали. Пане Тимофію Милованову, питання до вас. Наскільки економічно хто від цих санкцій, від цих рухів постраждає? Ми чи Білорусь? І чи зможемо ми обійтися без цієї нафти, яку ми імпортуємо у великому обсязі, 35% на ринку, це білоруська нафта, без добрив, без автомобілів, те, що ми імпортуємо найбільше? Ну, суто з економічної точки зору, торгівельні війни... Вони погані для економіки. Але це суто з економічної точки зору. І це такий дуже вузький погляд би був тут. З точки зору державності, торгівельні обмеження, вони відіграють значну роль. І захисту, і своїх інтересів, і просування своїх інтересів. І також внутрішню і зовнішню політичну роль показує позицію держави стосовно дій інших держав. Тому якщо брати все це до уваги, то я думаю, дії України правильні. Білорусь, звичайно, буде відповідати. Поки що відповідь ми бачимо з економічної точки зору для нас незначна. Ті заборони і обмеження, які вони ввели, стосуються приблизно 0,25% 0,25% загального експорту України, тобто те, що вони намагаються обмежити, щоб ми їм не продавали. І це стосується кількох галузей. Найбільша – це кондитерські вироби, цукор, там, де цукор використовується. Там десь 3% від всієї галузі можуть бути, якщо повністю заблокують, і вони не зможуть нікуди це переорієнтувати, то тоді постраждає 3% експорту. В цілому сума приблизно 174 мільйони доларів, і до кінця року ми можемо постраждати на десь на половину, трошки більше половини. Тепер, стосовно нафти, газу, таких речей, це більш глибинне питання, яке пов'язано з тим, що ми маємо розуміти і робити. Це енергетична незалежність України, паливна незалежність, це внутрішній баланс, це демонополізація галузі енергетики, галузі газу. Це диверсифікація і споживання, і поставок в Україну. Тому що сьогодні у нас таких проблем багато. Якщо ми навіть візьмемо щось, що не дуже в новинах, але візьмемо, наприклад, наші атомні електростанції, ядерне паливо, тобто от ті речі, які важливі для того, щоб наші атомні електростанції працювали. Це приблизно, я дуже спрощу, але приблизно 50% всієї електроенергії виробляється цими атомними електростанціями. На початок війни з Росією, на 2014 рік, ми отримали всі 100% цього палива атомного з Росії. На сьогоднішній день ми маємо приблизно 50%, але це знов-таки досить велика цифра. Інші 50% ми отримуємо з Вестінгаузу, це американська компанія, але воно йде там від Швеції. А з Білорусі скільки ми у відсотках? З Білорусі скільки у відсотках? Атомного палива не отримуємо. А електрики? Електроенергії зараз дуже-дуже мало. Там десь рівень 1% чи ні? Стається там менше відсотку, менше... Але... Топливо вже було 40%, так? Ми про ядерне зараз. Ми конкретно про ядерне паливо. Про енергію. Ви про електроенергію, а ми Тимофій про ядерне. Я почав спочатку про ядерне, але відповідаю тепер на електроенергію. Тепер, у нас система електроенергетична інтегрована на технічному рівні з білоруською і російською. Бажано її інтегрувати з європейською, тому що на технічному рівні бувають такі прості речі, аварія, так? І тоді... автоматично, щоб не впала система, електроенергія є перекачується. Це різне, це відрізняється від імпорту. Імпорт – це інше, це економічна дія, коли ми купуємо. Обмеження ввели на літо, тому що взимку подивимося, як воно буде. Взимку ми дійсно, у нас бувають моменти, коли ми брали електроенергію з Білорусі. Було таке. Це були певні тижні, коли споживання було високе. І також через те, що у нас не модернізовані електростанції, перепрошую, станції, які виробляють електроенергію, у нас було до 12-13 блоків виходило.
з ладу. І тому в момент взимку, в момент пікового споживання у нас дійсно є і бувають проблеми з балансом. Всі бачили в новинах, здається, чи Енергодар, чи Нікополь, чи там Запорозька підстанція вилетіла. Так, пам'ятаєте такі речі? Тому тут система, проблема більш глибока. Потрібно провести модернізацію тієї частини електросистеми, яка виробляє електроенергію. Пане Тимофій, щоб далеко просто не заходити. Да. Тут просто лякають там українського споживача, що бензин буде по 50 гривень. Давайте простою доступною мовою. Бензин — це диверсифікований ринок, це не газ і це не електроенергія. Ми про бензин зараз так. Да, про бензин він це на нафті, так, це диверсифікований. І щоб дуже по-простому пояснити, згадайте, коли ми залежали дуже повністю від Росії енергетично. 2000 якийсь там рік, да? Ми пам'ятаємо газові війни, коли вони нам взимку виключали газ. Пам'ятаємо таке? А з нафтою і з бензином таких проблем не було, тому що ринок дійсно диверсифікований. А от по газу трошки складніше. Але сьогодні заявили в Білорусі, зокрема, що припиняють нібито постачання бензину А95, потім спростували нібито цю інформацію. Дивіться, це питання кількох тиждень. Перебалансувати ці ринки не моментально це робиться, але ці ринки є конкурентні. А от проблема електроенергії, вона більш така технічно важлива. Ну і ще проблема газу, ну, Росія — це інша трохи історія, але вона важлива теж. Окей. Просто, да. Так, 35% нафти ми купуємо, так, ну, тобто це велика. Будемо з інших джерел купувати, не буде нафтопродуктів, так. А скажіть, будь ласка, наскільки довго займає по часу там, можливо, купити нові контракти, ну, укласти? Наскільки зміниться логістика і наскільки в кінцевому варіанті це відразиться на споживачах? Ну, я економіст, але не енергетик. Але моє розуміння, і не спеціаліст, моє розуміння, наскільки я був от в тих нарадах, де це переструктуризовується, це займає кілька тижнів, щоб танкери, ну, тобто, треба замовити танкери, вони мають прийти, має побути логістика, щоб, щоб воно пішло, наприклад, не трубопроводами або стандартними, а через вантажівками. Тобто це займає час, але це питання кількох тижнів, це не питання місяців. Так? Так, що в мене одне уточнення, тому що сьогодні з'явилася інформація, що у президента навіть була селекторна нарада, щоб не допустити кризи на ринку нафтопродуктів. Чи була вона дійсно так, що обговорюється це на рівні президента, на рівні кабінету міністрів, яких, можливо, заходів будуть вживати? Ну, я сьогодні займався там іншими питаннями, не пов'язаними, але такі наради бувають час від часу. І на них там координуються, які мають бути дії для того, щоб забезпечити безпеку постачальна. Я думаю, що тут, ну, це такі проблеми виникають досить регулярно. Наприклад, коли були введені санкції по Медведчуку, тоді теж певні російські компанії, постачальники погрожували тим, що не будуть поставляти певні нафтопродукти або газ для авто. І на це теж роблять. Тобто такі речі виникають регулярно, коли через політичні причини намагаються зловживати або відбувається торгівельний рівень. Зрозуміло. Наради бувають. Дякую дуже. Пані Наталі, проясніть нам, будь ласка, коли ми говоримо про диверсифікацію, так, і коли ми говоримо про різні шляхи постачання того самого палива, 80% на ринку України — це Білорусь і Російська Федерація, якщо я не помиляюсь. Угу. Якщо ми 78. Говоримо про Литву, в тому числі, так, там все одно коридор через Білорусь. Все одно ми залежні. Коли ми говоримо через море, це все одно логістика, це все одно гроші, це все одно, ну, терміни, це час. Скажіть, будь ласка, при тому, що в нас працює лише один НПЗ, здається, так? Чому не звертати увагу на такі речі? Офіційні, неофіційні. Я вам скажу, ну, як проблема України в тому, що вона пытается как бы разрешать пути своего экономического развития путем абсолютно политических соглашений, никаких, никак не имеющих отношения никакого к реальности, к реальным цифрам. Вот, господин Милан, вибачте, я буду говорити російською мовою, саме тому я вільно володію українською, щоб до мене не було зауважень. Але я знаю, що цю програму сьогодні дивляться не тільки громадяни Білорусі, а й ще інших країн СНД. І вони мають розуміти, я вважаю, нашу позицію також цілком. Ну, буду дещо перекладачем. Понимаете, економіка починається з перших слов заявлення, а любой демократія, любых каких-то политических лозунгов. Вот, например, Татьяна, она, вы же гражданин Беларуси, да, по сей день. Совершенно искренне в своих порывах к тому, что как бы есть факты прямой демонстрации диктатуры, заявляет о том, что нужно, если я правильно услышала, наказать Белавия, да, компанию там закрыть,
закрыть Белави или какие-то санкции? Это не наказать Белави, это просто обескровить тех людей, которые сегодня удерживают власть в Беларуси. Понятно. И это позиция, которая абсолютно человека понимающего, как работает политика, отдаете ли как вы работает себе... экономика. Это понятно. А вы отдаете себе отчет в том, что если вы делаете такие призывы, вы обрекаете некоторую сотню, другую, там третью, допустим, там даже может быть до 500 человек, которые имеют отношение к компании «Белавия» на безденежное существование. Да, я это понимаю, потому что надо было бастовать в августе. Вы считаете, что нормально, да? Да, просто нормально. Я хочу, чтобы вы все понимали, что то, что сейчас происходит, в принципе, не только в Беларуси, но и в Украине, это стоит больших денег. А я вам расскажу, почему я имею право это говорить. Я вам потому верю. Что я потеряла два бизнеса. Я приехала в Украину на своем автомобиле. То есть вы хотите, чтобы кто-то тоже потерял средства к существованию? Я правильно вас понимаю? Для того, чтобы все поняли, насколько сложно вам. Нет, сложно всем. Я когда, да мне пофиг, что у нас пытают людей, мне очень надо в Барселону. Срочно. Ничего подобного не может быть сегодня в 21 веке. В веке открытой информации. Когда, извините меня... Я все-таки, Татьяна, я все-таки продолжу. Я слушала всех по кругу. Мне очень хочется продолжить. Я со всем уважением к Иване. Мы с ней не первый раз видимся. И по поводу того, что случай, который был с Украиной и посадкой самолета в 2016 году, это был согласованный случай. Но вы же, как политик, как образованный человек, прекрасно понимаете, что Лукашенко не мог согласовывать с европейским сообществом. Я цього не сказала. Ви мене Ви сказали, я сказала, що вагнерівці... були узгоджені. І той літак, який з вагнерівцями мав сісти в Україні, це була узгоджена історія. Що стосується Марти Росяна, я сказала про те, що ми в такий спосіб тут змусили вийти з літака фактично вояка інформаційної армії Росії. І ми його не затримували, ми його не посадили у в'язницю, ми його не били, не прикрашали його пудрою, не виводили потім і не примушували його розказувати якусь біліберду абсолютну під тиском тих тортур, які робить сьогодні білоруська влада. А його відпустили на всі чотири сторони. Я продовжу. Якщо всі призивають к міжнародному відкритому розслідуванню, я вважаю, я просто тут як аналітик, я ж одразу сказала, що я не спеціаліст по міжнародному терроризму. Но я признаю, есть вещи, которых я могу не знать. Но просто как аналитик хочется заметить, что если идет призыв к международному расследованию, давайте расследовать все случаи, но так будет справедливо, которые происходили. Вот честно, все случаи в истории. Вот Ивана сейчас называет какие-то там отдельные моменты, 10 отличий находит. Давайте пусть этим займется международное расследование, как бы профессиональные люди. Это по поводу расследования. То есть еще эпизод в Украине в 2016 году также был расследован? Конечно. Почему розслідувати, тоді міжнародний світ мав би реагувати тоді. Якщо світ не реагував, значить в Україні були залізобетонні аргументи, щоб світ на це не реагував. Я сьогодні скажу багато про програмі, про Євросоюз і про асоціацію з Євросоюзом і про ВТО. Давайте мав реагувати тоді. Я хочу перейти к економіки все-таки. Хочу вас почути. Фраза Тимофія Милованова – це шедевр. Я вважаю, її потрібно пустити зараз по інтернету просто, що для економіки це погано. Я цитирую, я записувала вас. Можна я скажу? Я вас внимательно слушала. Я продолжу. И вы сказали при этом, что це вузький погляд. Экономика, шановні, це вузький погляд, та ми тут всі существуємо за счет економіки. Що значить це вузький погляд? Та ваша політика і ваші лозунги, і ваша ідеологія базуються на економіці. Ні, мене не треба перепрошувати, я хорошо володію інформацією. Що касається тепер економічних послідків. По поводу бензину, так, я більше, ніж аналітик. По поводу бензину... Уже пошла задняя по поводу 95-го бензина. Да, я вас слушала. Я вам тоже с удовольствием задам ряд вопросов, но я вам рекомендую этого не делать. Вам будет сложно. 78% украинского импорта топлива приходится на Белоруссию. 78%. Откуда у вас эта цифра? У меня другая. Игры с экономикой, они очень чреваты. Украина влетает постоянно в эти игры, потому
что у нее только политические решения. Мы так вошли, подписали ассоциацию с ЕС исключительно на политическом основании. Я могу это аргументировать, если последует вопрос. Мы так зашли в ВТО. Да. И я вам хочу сказать, что и вы на рекламу должны уйти. Я просто хочу сказать, что это будет иметь колоссальные последствия. Если мне дадут слово, я скажу, какие аргументированы. Спасибо. Да, дякую. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як далеко може зайти Україна у питанні економічної співпраці, економічних санкцій з Білоруссю? Давайте будемо розуміти чітко, що ніякі санкції поки що в отношении Беларуси не вводили, потому что это фейк, который распространяется. Электроэнергия, это уже давно, несколько месяцев назад. Кабмин закрыл небо. О чем вы говорите? Нет, давайте все-таки будем по очереди, да, говорить. Несколько месяцев назад еще по электроэнергии никак не связано с этим. Планировалось уже то решение, которое принял Кабмин, сейчас НКРЕКП уже утвердило на своем заседании. Почему закрывается небо? Это делается на предупреждение. Потому что если мы не уверены в безопасности пересечения воздушного пространства нашими самолетами, украинскими гражданами, мы не можем гарантировать их безопасность. Потому что то, что произошло, это выходит за рамки конвенций международных авиационных. Это выходит. И поэтому, как сейчас, мера предостережения, это принимается, будет расследование, возможно, это когда-то завершится, когда-то это будет отменено решение. Но сейчас такой порядок. По поводу экспорта всех нефтепродуктов, точнее, со стороны Беларуси, Украины, для нас это импортный нефтепродукт. Знаете, свято место пусто не бывает. Я думаю, что найдутся точно компании, уже заявили огромное количество компаний, которые сказали, что никакого переполохи на рынке не будет. Белорусы сами опровергли информацию о том, что они будут продолжать дальше импортировать к нам, точнее экспортировать к нам свои нефтепродукты. Нет никакой проблемы, не нужно запугивать людей, а в первую очередь нужно думать про безопасность украинских граждан. Если мы сейчас в безопасности это не можем прогарантировать как государство, нужно вводить вот такие вот временные меры. Абсолютно правильно. Это не политическое решение, а решение выкликано безпековым аспектом. Конечно, потому что будет пролетать самолет над Белоруссией, да, украинский, какое-то третье государство. Вдруг его нужно будет остановить. Дружественное государство с Россией, Беларусь. Там будут находиться бойцы АТО. Там будут находиться военнослужащие украинские, да, для которых преступниками являются, для Российской Федерации они являются преступниками. И они могут остановить и просто нарушить права наших граждан. Украина воюет с Россией, и при этом еще какие-то вопросы возникают? Значит, перше, я впевнений, я рідко погоджуюся з паном Миловановим, але мушу погодитись, що дійсно ніякого колапсу не відбудеться. Стосовно санкцій, якщо говорити стосовно санкцій щодо нашої авіаційної галузі, то це санкції саме до нашої авіаційної галузі. Ми ж не припинили сполучення, скажімо, з Російською Федерацією чи з Білоруссю, залізничне сполучення, транспортне сполучення, інше. Все працює, але наша авіаційна галузь страждає. Те ж саме буде відбуватися з нафтовою галуззю. Тобто це справа перерозподілу потоків. Це одне й те саме, коли нам пан Яценюк в 2014-2015 році говорив про те, що ми маємо йти до енергетичної незалежності, ми не маємо залежати від Росії. І тепер ми на сьогоднішній день ми купуємо російський газ через європейські компанії, переплачуючи за нього втридорога. Я розумію добре, що з'являться компанії, там є Сакар, є інші компанії, які будуть нам продавати теж паливо дорожче і так далі. За все розрахується український споживач. Якщо говорити про нашу політику, то я завжди, я за фахом економіст, я завжди розумів, що державні інтереси мають співпадати з економічними інтересами держави. У нас зовсім різні підходи до цього. Якщо говорити про Білорусь, з 14 по 20 рік наш товарообіг з Білорусі знизився з 5,8 мільярдів доларів до 4,4. Тобто певна частина наших підприємств втратила ринок збуту. Певна частина наших підприємств закрилася, але наших євроінтеграторів це не цікавить, тому що згідно нової європейської концепції ці люди поїдуть збирати полуницю до Польщі,
вони сюди прийдуть їхні зароблені кошти, і таким чином не буде економічного колапсу. Вони навіть поїдуть, скуштують чашечку кави до Відня, як нам пропонувала попередня влада. У нас абсолютно різні з точки зору економічних інтересів України, ми маємо дотримуватися дуже обережної ситуації щодо Білорусі, тому що це великий наш торгівельний партнер, і ми маємо їх поважати. Дякую, пане Тимофію. Дякую велике. Перше, що ви праві з точки зору, що економіка важлива. І ми маємо думати про те, коли країни використовують економіку проти нас як зброю, то тоді нам з ними бажано не торгувати. Хто це робить? Росія, Білорусь. Я говорю про Білорусь. Білорусь як вона використовувала це як зброю? Не перебувати. Ми говоримо про Білорусь. Як вони використовували це? Да. Білорусь і Росія на даний момент – це одна страна. Ми не воюємо з Білорусью. Це різні страни. Пожалуйста, не говорите ерунду. Будь ласка, можна я відповім? Да? Постійно. Я навіть... Ви говорите ерунду. Тимофій Милова. І з Росією у нас теж нету війни. Да, что у вас на Донбассе, да? У нас нет войны с Россией. Так, не про це мова. Тимофій Милованов відповідає на питання, які пов'язані з економікою. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Ну, не перетворюйте це на базар. Пробачте. Дивіться, я коли був міністром економіки, нам постійно приводилося, на жаль, відповідати на обмеження тарифні, санкційні і так далі в Білорусі. Наприклад, по нашому металу, по молоку навіть, по цукру, по всьому, вони постійно... Причому, що вони роблять? Вони не тільки їх вводять, вони їх постійно змінюють. Оце найгірше для бізнесу. Тому що бізнес тільки адаптувався до одного, Росія те саме робить, тільки адаптувався до одного, хлоп, поміняли правила, тут заборонили, тут дозволили. Вони тільки збільшили інвестиції, хлоп, знов поміняли. Це перше. Друге, ви кажете, що євроінтеграція, це погано і так далі. Така сама ситуація була в Польщі. Вони... Більшості торгували з російським ринком. Ну, будь ласка, вислухайте мене. Не перебувайте. Чи вона воює з Росією, чи торгує? Тому що якщо вона воює, це одне питання, а якщо торгує, то не мають говорити про якісь торгівельні обмеження. Спробуйте почути мене, спробуйте почути. Перелаштуватися і відійти від російських ринків, і перейти на європейські, або на близький Схід. Нас тоді ніхто не пускає. Я перепрошую. Це неправда, що нас не пускають. 30 секунд, ви набагато більше говорите, пане Голова. Просто вони мені дали пропуск в Європу. Ну не поводьтесь, як люди. Це неправда, нас пускають. Я конкретно знаю, як нам збільшують обсяг торгівлі. Це займає час. Є цифри, господин Милованов. Ну о чому ви говорите? Назву. Ну цифри елементарні, статистика. Ну не ведіть себе як базарні люди, будь ласка. Нас люди пускають. Це займає час для бізнесу. На жаль, бізнес має переорієнтуватися, тому що стандарти інші, тому що якість інша. Але це можливо. І приклад Польщі показує, що вони від цього стали багатшими. І ми так само маємо зробити. Польща не від цього стала багатшою. Послухайте, ведь господин, я буквально пару слов. Тільки прошу вас по черзі. Господин Милованов сказав дуже правильно, но, к сожалению, оппоненты передернули. Смотреть только с точки зрения экономики – это очень узко. А то, что экономика сегодня регулируется политическими решениями и в угоду им, это губительно для самой экономики. И слава богу, что эта проблема 20 века. В 21 веке вот это вот противоречие, оно должно будет выровняться. Мы никуда не денемся. Иначе это будут постоянно вот такие качели. Постоянно, потому что когда политики борются за власть, ну окей, оппозиция, тут эти основные силы, как бы понятно. И даже кто-то где-то будет стараться перетянуть на свою сторону финансы. Тоже понятно. Это политические игры. Но когда, простите, в это время пытают весь народ, ребят, это красные флажки, за которые нельзя переходить. Есть вещи, которые нельзя не видеть. Есть вещи, когда не нужно вырубать лес в Беларуси, продавать в Икею, которая сделает для украинца дешевую мебель, и ему будет дешево обставить квартиру. То есть здесь уже не этими категориями надо думать, а другими. Зрозуміло абсолютно. В завершення, да, пане Качур, тому що ми знаємо, що вам потрібно з паном Тимофієм вже йти. Если говорить о экономических отношениях, то это тоже важно и для Беларуси, потому что для Беларуси Украина второй по товарообороту партнер. Мы рынок поэтому в любом случае, они же не могут только на кредитах Российской Федерации жить, им нужно будет куда-то реализовывать свою продукцию. Это понятно. Но если у нас в соседнем государстве появляется режим, да, какой-то Ким Чен Ын, какая-то Северная Корея, мы тоже не можем не реагировать на это. Когда нарушаются права, мы тоже на это не можем реагировать. Беларусь, поэтому у нас
братський народ, однозначно, Білорусія. Я думаю, що точно все буде добре. Ми будемо дружити між Україною і Білорусією. Но в даному випадку вопрос з руководителем зараз цього государства, там говорять, самопроглашенные, говорят, что избранные. Я думаю, что Центральная избирательная комиссия, она там разбиралась, и здесь вопрос уже, ну, нужно будет уже в правовой плоскости дальше решать, но белорусы точно разберутся со своим руководителем. Мы не должны в данном случае бросать братський для нас народ в такій складній ситуації. Зрозуміло. Спасибо. Зараз будемо вас відпускати. Пане Тимофій, до вас завершення питання, воно не по темі. Перед рекламою. Скажіть, будь ласка, це просто може бути ексклюзив для нас. Кажуть про те, що ви можете представляти наглядову раду НАК «Нафтогаз України». Можете підтвердити цю інформацію чи ні? Я, на жаль, чую, не знаю про це. І чую я, ви другий, хто запитав мене про це. До мене було звернення раніше, мені скинули скріншоти листа, я не знаю, чи він відповідає дійсності, тому на цей момент... Вас запрошували чи ні? Для мене це новина. Зрозуміло. Так само, як і для вас. Так, ми з вами прощаємось. Дякую дуже, що завітали сьогодні до нас. Олександр Качура, Тимофій Милованов. У нас коротка реклама, і після того ми будемо говорити про трансплантацію. У нас буде пряме включення з українкою, яка зараз опинилася в такій ситуації, що вони не можуть виїхати з Мінська. Що їм робити, про це за декілька хвилин. І вам також дякуємо, пане Володимире.